І підіймаємо наші фейдери Let's Play і продовжуємо вечірку! Іменинними скретчами Сані ми продовжуємо відмічати його день рождения, а також розказувати вам всякі вкусні інтересності. І далі у нас умне кольцо, дозволяюче рисувати в воздухе. О май гад, не менш розумний, як його звати? Геллар! О май гад, ти що, не смотрел Френдзов? Ні, я просто пам'ятаю його Кроса, і все. І так, док-станція для айфона з руками, а також у нас ще є подарки не тільки для Сані сьогодні, но ще й для тих, хто буде правильно відповідати на питання Вікторини. Тот, хто із вас внимательно, обіцяє, получить всі наші подарки, призи, домой к себе. Це так кльово лунало. Продовжаємо. Все наші подарки. Так ось, зараз переходимо до подаруночка під назвою «Актор друзів». Будемо його пригадувати. Рос, як його звати справжнє ім'я, будь ласка? Девід Швімер. О, Девід Швімер. Виявляється, що людина також із бідної сім'ї, і він повинен був пройти весь шлях свого збагатіння дуже довго. Так, він прийшов на кастинги в Френдзи всього з $11 в кармані. Представьте собі, а самий перший гонорар він потратив зі сльозами на глаза. В сусіднім ресторані на гарячий обід. Але в результаті, як ви розумієте, дійсно заробив свої гроші, досяг успіху і отримав навіть статуетку як номінант «Кращий актор комедії». І це була Еммі. Ну і при цьому гонорари кажуть самі про себе. Тобто вони мільйонні. Наприклад, гонорар за одну серію там майже винуважувався як 1 мільйон з гаком. Слушай, між прочим, Рос – любимчик всіх дівчат. А ще у нього дуже багато поклонниць сфери шоу-бізнесу. Це я скажу тобі по секрету, тому що мені теж подобається, але подобаєшся ти мені більше гораздо. Саня, тепер знаєш що? От давай так, вспоминати. У нас наступні подарки там який? 8 марта, так, у нас буде? І от тепер дівчинка може собі пожелати кольцо, яке буде дозволяти їй спілкуватися з парнем дистанційно, виображає щось в повітрі. Так, розумна каблучка від Fujitsu, якраз вона буде завоювати зараз ринок, і завдяки Bluetooth ви можете управляти своїми гаджетами. І при цьому ще в повітрі можна малювати будь-які символи, вони будуть розпізнаватися і потім транслюватися, як ви того забажаєте. Тепер в прямому смислі цього слова мужчини будуть нас розуміти без слов! Ура! Тому що дівчата будуть їм пальцями вказувати, що робити. Ну, а як ви розумієте, там багато усіляких... Ну, начинка дуже цікава. Вона дозволяє повністю вивчати рухи у повітрі цієї каблучки, пальців і багато іншого. І щодо ваги 10 грам, тобто не дуже багато. І щодо ціни... А ціну не вказано. Не сказано, вже в апрелі 2016 року ми таке чудо техніки можемо носити у себе на пальчик. А тепер увага! Будьте уважні! Айфони отримують руки! О май гад! В смислі? Та ладно! Насправді док-станція буде отримувати руки. І цей комедний проєкт, який запустив Біллі Вуд. Зараз побачимо все це на телеекрані. Тільки не смійтеся, будь ласка. Да ладно. Ви тепер... Да, в общем... Я не можу. Снабдил двумя руками маніпулятора, который, собственно, и делает вот этот вот крошечный гаджет похожим на человека. Як тільки ви отримуєте смс-ку, він починає щось там робити руками. До цього, наприклад, так що він зарядився, а цікаво, що буде, якщо він зарядився? Ну, він тоже, наверное, машет. Руки, або щось он перебуде. Машет руками, говорит, что ему жарко, жарко, жарко. И для реализации проекта необходимо собрать всего-то 2500 фунтов стерлингов. И в случае успеха Индия обещает нам показать, что поступят в продажу подобные роботы. Вот, и, в общем... За ценой смешное, 40 фунтов. Ну, да. Посмеемся мы потом, пока не грустно стало. Друзья, на настав час съесть торт. Жартую. Друзья, настав час винагородити себе за уважність. Заходьте на Nescafe Swing One M1 TV, обирайте правильну відповідь і отримайте чашку та запас кави від Nescafe 3 в 1. Отмечая день рождения Сани, мы, конечно же, не забываем о том, что мы также задаем вам вопросы, на которые вы можете получить обязательно от нас сюрпризы и призы. Итак, сейчас вопрос викторины какой? Внимание, как называется динамик, который может плавать на воде? Кря-кря. Первый вариант. Кря-кря не засчитывается. Ну, Сани сегодня все засчитывается, ладно. Итак, первый вариант. Super Water. Yeah. Второй вариант. Superstar Black Float. Или же третий вариант «Beatbot Beats by Dr. Sunny». Давайте правильно отвечайте на вопрос і ми знаходимо два переможця. Той перший, хто буде наклікувати вірну відповідь, отримає запас кави і при цьому червону чашку, а другого ми знаходимо рандомно. Єс!
А сьогодні відбувалося дуже багато подій у нашому стартап-шоу, окрім мого дня народження. Ще раз дякую за цей торт, який ми обов'язково з'їмо зовсім скоро і зап'ємо якраз смачною кавою. Так ось ми сьогодні спілкувалися із Романом Сидоренком, який представляв свій стартап під назвою ЄП. Стартап – це складна штука. Це складна штука, особливо, коли ти намагаєшся знайти компроміс між деньгами, которые ты вкладываешь в маркетинг, и результатом роста. Также мы сегодня, вот я сейчас быстренько так себе вспоминаю, задавали очень странные вопросы нашим звездам. Конечно, мы каждый день задаем что-то странное, но сегодняшний раз это была рекурсия. Давайте вспоминать, что серьезного было в ответ. Рекурсия. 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 Я курс. А я то, что попри курс. По-моему, у меня сегодня рекурсия. Что-то связанное с рекой. Это река, которая Урсия называется. Погляд в якусь из сторін світу. Это когда ты остаешься второй раз на первом курсе. Так страшно. Парк. Да, все в обратную сторону. Рекурсия, понял? Это про нашу гривну. У нас постоянная рекурсия. Сегодня курс один, завтра курс второй. Сплошная рекурсия. Сань, ну поскольку ты у нас сегодня именинник и волшебник, тебе предоставляется самая магическая сила сейчас зарядить нас всех на позитив. Давай, вот смотри, у нас есть пульт. Подкручивай, так, пожалуйста, что ты будешь подкручивать. Так, я буду подкручивать наш звук M1, так, чтобы он был еще голоснейший. Мы поставим несколько интересных платежек для того, чтобы продолжить наш вечерний эфир. Ну а еще, конечно, наша вечерка, потому что вечер, так, она продолжится. Тож, залишайтесь с нами, дякую. Мы пошли отмечать, мы желаем вам хорошего вечера, и мы подкрутили все ваши веселые, интересные пульты. Резать. Пока.